Так явище не можна зводити лише до закону, який у публіцистиці у масмедійному середовищі називається деколонізаційним і має повну назву про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Насправді це широке поняття. Скажімо, от наведу кілька прикладів. Після Революції Гідності одним із її наслідків є томос про автокефалію Православної Церкви. Зараз Україна стоїть на порозі прийняття закону про заборону філії РПЦ. От уявіть собі, що зараз в умовах військового стану дуже багато людей сприймає Російську Православну Церкву як релігійну спільноту. Але насправді пильний, глибший погляд на ці речі означає, що по суті своїй, по факту, більшість цих структур – це такі собі філії ФСБ на території України, в тому числі в тилових структурах. І фактів про співпрацю з ФСБ і фактів колаборації так званих священників РПЦ більш ніж достатньо. Тому цілком можливо, що після того, як буде виконано основний масив з виконання деколонізаційного закону, в наступному році очікує багато роботи, наприклад, співробітника ВОДА Володимира Состіна, який буде координувати, напевно, виконання закону на території Полтавської області про заборону РПЦ. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної – це теж деколонізаційний закон, оскільки він покликаний долати наслідки багатостолітнього процесу зросійщення України. Це в Російській імперії, всі ви знаєте, Ямські укази, Валуєвський циркуляр і заборони української мови в Радянському Союзі, і концепція ідеолога часів Брежнєва Суслова про єдиний совєтський народ, в якому місця, як єдину общність, в якому місця, звичайно ж, української нації не було. Також деколонізація – це і той процес, який активна фаза якого відбувалася в 2016 році, і який названо було декомунізацією. Це всі ви знаєте про закон України про засудження комуністичного тоталітарного режиму і нацистського режиму. Так само, скажімо, та ж відмова від російського газу після Революції Гідності – це теж деколонізація. І, скажімо, якщо вже вести мову і про інформаційно-культурний простір, то проявами деколонізації його були заборони соціальних мереж у тих же однокласників ВКонтакті, а вже при президенті Зеленському, ви знаєте, що рішенням Ради національної безпеки і оборони було заборонено проросійські телеканали, які за Тарасом Шевченком пропонували випити з московської чаші московського труту, які нав'язували чужі наративи, наративи Путіна, наративи Кремля, і сіяли сумніви у свідомості людей, а чи Крим – це українська, наприклад, територія, а чи Донбас окупований, чи там ополченці де-то такі засіли, і вони мають собственне мнення, і так далі. І ці телеканали отруювали свідомість за найменш оптимістичними підрахунками понад 3 мільйонів українців. Тому зрозуміло, що їх заборона була логічною, мотивованою і, можливо, навіть запізнілою. Це треба було робити вже у перші роки після Революції Гідності. А, до речі, приклад із протестами на захист телеканалу «Наш» підкреслює всю глибину розробок ФСБ, наприклад, у Харкові. От я до останнього вважав, що найвища точка дегенератизму от ватників і отруєної свідомості – це прапор Росії над Харківською обласною військовою адміністрацією у 2016 році. Коли на найбільшій в Європі площі зібралися люди і кричали «Русський язик – второй государственний», «Путін, приході», «Русський флаг на адміністрацію» і так далі.
Але насправді 22 лютого на захист начебто телеканалу «Наш» у Харкові зібралося майже 50 тисяч людей. І зрозуміло, що нас не повинно обманювати той факт, що, скажімо, це начебто був мітинг на захист свободи слова. Зовсім ні, це була репетиція вторгнення. Напевно, плани ФСБ були такі, що Харків буде швидко загарбаний росіянами. І от показали б картинку, ще раз би зібралось ці 50 тисяч, тільки вже не на захист Мураївського телеканалу, а на захист російських впливів і на підтримку російської окупації. Але і оці всі люди, оці тисячі людей, які виходили проти своєї країни, вони якраз підкреслюють потребу глибокої роботи, масштабної роботи над деколонізацією свідомості. Бо свідомість цих людей була отруєна. Отруєна російською пропагандою. І от коли вже ми говоримо безпосередньо про тему нашої розмови, то ми ведемо мову про закон, який я сказав, який набрав чинності у липні минулого року, який був підписаний президентом Зеленським, який, на думку багатьох, є законом обмеженого терміну дії. Так, він, але насправді це трішки помилкова теза, оскільки так, він передбачає певні етапи відповідальних виконавців і так далі. Але ключове в цьому законі, ми окремо розглянемо на слайдах суть цього закону, те, що в Україні забороняється пропаганда російської імперської політики. А це означає, що навіть якщо десь станеться так, що якісь будуть помилки, де щось буде не демонтовано, чи не перейменовано, чи не усунено з публічного простору до 27 липня цього року, то воно неодмінно буде зроблено рано чи пізніше, оскільки цим законом пропаганда російської імперської політики заборонена. Тому в чому суть деколонізації, іншими словами? Зараз ми часто в інформаційному просторі лунає дискусія, що вважати нашою перемогою. Одні говорять про те, що це вихід на кордони встановлення Організації Об'єднаних Націй, на наші державні кордони, або їх називають кордонами 91-го року. Ну, це така теж маніпуляційна теза, в нас інших і немає. А інші вважають, що наша перемога – це розпад сучасної Російської імперії на низку незалежних держав. Однак ні те, ні інше воно неможливо було, і взагалі ця війна була б неможлива, якби переважна більшість українців провели кордон в голові, в свідомості своїй з Росією. От і на це була спрямована державна політика в країнах Прибалтики, в тій же Польщі, в країнах колишнього соціалістичного табору. Ці країни давно вже вступили до НАТО, вони позбавились шкідливого російського імперського спадку, і їм зараз Росія не страшна. На жаль, ми були в такій ролі, ну, такої наївної дитини довгий час, десятиліттями українці. Я пам'ятаю свою юність, і от я в 18 років, це ще був Радянський Союз, в березні 1991 року вступив до руху. І як я тоді собі уявляв, от є програма Народного Руху, ми будемо будувати свою державу, от тут оцей пункт про економіку і так далі, і так далі. Але мою свідомість все перевернуло 4 вересня 91-го року, коли я 18-річним юнаком стояв із синьо-жовтим прапором, тоді ще не державним, на мітингу біля Верховної Ради. І як зараз пам'ятаю, що письменник Дмитро Павличко вивів до мітингарів віце-президента Росії Рудського. І це була друга людина тоді в Росії після Єльцина. І він приїхав переконувати наш парламент відмовитись від незалежності. І от весь Майдан кричить «Незалежність, незалежність!» І він так стояв, посміхався. І так, ну, я, як мала наївна дитина, подивився, думаю, ну так. От і Росія погодилася з тим, що ми маємо бути незалежною державою. На другий день я приїжджаю, включаю радіо і чую повідомлення.
Здається, хтось з оточення, помічник цього Рудського, чи сам цей Рудський, заявив, якщо Україна не відмовиться від акту проголошення незалежності, ми вдаримо по ній ядерною зброєю. От, і от тоді, от фактично 30 років я свого життя присвятив тому, щоб українці зрозуміли, що наша історія з Росією – це історія постійних спроб вбити нашу ідентичність, нашу мову, нашу культуру. Це постійні спроби загарбати нашу державу.